взяти сьогодні відводок від кліща цукровою пудрою. Значить, наша задача покласти сітчатий підрамник на дно, щоб ми бачили, як, скільки осипиться кліща. Теплення знімаємо, все знімаємо. На всяк випадок одінемо перчатки. Обробка кліща пудрою досить така ще невідома, невідомий спосіб. Рідко хто ним користується у нас. В Європі він набув вже досить широкого застосування. В першу чергу контроль закліщованості бджолиної сім'ї. Береться баночка, туди набирається приблизно 100 бджіл. Пару чайних ложок пудри засипається, це все збовтується. Так. Бджіл потім відпускають, бджоли не гинуть під час обробки пудрою, навіть під час контрольної обробки. Так. Ставимо відводок в сторону. Встановлюємо сітчатий підрамник. Крім нижнього льотка у бджіл є верхній льоток. Ось верхній льоток, через який вони будуть літати під час обробки. Так. Відкриваємо вулички. Пудра у нас ось є. Значить, який стан сім'ї зараз? Це невеликий відводок, в якому розплід уже вийшов. Ось таким чином посипаємо бджіл пудрою. І можна зразу закривати вулочку, щоб вони особливо не розліталися. Так як оператор у нас сьогодні беззахисний. Ось таким чином. Обробка пудрою викликає у бджіл досить таки сильний стрес. Бджоли можуть навіть викучуватися з вулика, сходити з рамок і сидіти на стінках доти, поки не очистяться від пудри. Ну а так, по чайній ложечці. На вулочку приблизно я даю. Якихось певних норм. В принципі, немає. Все на око. Цю сімейку ми обробили. Почекаємо, поки бджоли очистяться і подивимося, скільки там кліща. Точніше, не сімейка, а відводок. Можна спробувати. Який, скажімо так, плюс від обробки цукровою пудрою? Це екологічно чисто раз. Бджоли потім пудру використають два. Це досить легкий і швидкий спосіб. Три. Наскільки він ефективний, ну, будемо бачити. Я весною обробляв. Ну, скажу, що особливої закліщованості я поки що не спостерігаю. Сильно радити іншим пасічникам поки що не буду. Пропрацюємо сезон з цукровою пудрою. Побачимо, як
вона себе показує, ефективно чи ні. Ну і потім вже будемо радити або не радити. Ой, я це вже зробив вулочку. Ну, єдине, що я обов'язково раджу робити, це обробляти відводки від кліща літом, коли немає розплоду, поки матка облетиться. Доцільно зробити обробку. Ще один плюс в тому, що це дешевий спосіб. Не потрібно якихось великих коштів, щоб купити кілограм цукру, зробити пудру або купити готову пудру. Затрати тут мінімальні. Я коли робив перший раз, то я трошки так захопився процедурою, дав забагато пудри. То бджоли зійшли з рамок, обсіли стінки корпуса, довгий час не хотіли заходити на рамки. Я вже думав, все, капець. Обробив так, що ні кліща не буде, ні бджіл не буде. Але на другий день подивився сімейку, все нормально, сім'я на рамках, працює, все окей. Значить, зрозуміло, що при обробці пудрою кліщ не гине. Що відбувається? Бджола забруднилася пудрою, намагається очиститись, сама себе чистить. Інші бджоли її намагаються почистити. В цей момент кліщ попадає теж на пудру. Забиваються йому присоски, якими він тримається бджоли. І не може знов вчепитися. Зрозуміло, що він падає, осипається. Потім з дна ми його забираємо, або бджоли його видувають разом із сміттям. До речі, фактично при будь-якій обробці, будь-яким препаратом кліщ, як правило, не гине. У всіх препаратів ефект один і той же. Заставляє бджіл активно рухатися, що призводить до осипання кліща. Ось і все. Та сама щавелева кислота. Ніби там щавелева кислота, там ще щось опалює, не знаю. Присоски опалює, не знаю. Не перевіряв. Так, тут готово. Зробили ми сім'ї від кліща цукровою пудрою, пройшло десь хвилин 20. Дивимося, який результат. Знову забираємо відводок в сторону. Не думаю, що там обсипалося немірено кліща, але може щось і обсипалося. Щось там є. Щось не дуже. Не дуже. Не видно нічого. Ну, тут не зрозуміло, чи кліща немає у бджіл, чи кліщ не впав. Але мав би падати, тому що я обробляв весною, то кліщ обсипається. Добре, поїхали далі. Друга сім'я. Так само, тут матка вже облетілася, сімейка гарно працює. Дивимося, який тут результат. Видно, як бджоли зайшли через виток, але через підрамник зайти не можуть. Ну, може через... А вон видно, по-моєму, кліщ, да? Чи ні? Ось.
Всередині, да? Вроді, ну давай піднімай. Я підніму, зараз бджоли всі хлинуть наверх. Нічого. Пішли. Ну що то воно таке там? Сміття чи якийсь кліщ? Більше на якесь сміття схоже. Угу. Не видно. Так, і третя сімейка, так? Да. Оце від вода, це взагалі тут три рамки. Бджоли лишилися. Це то, що я тобі розказував. Невдалий результат. Ага. Це, до речі, агресивний час. Ну? Хоч одного хліща ми побачимо. Вже якось хочеться побачити, ну. То ні. Нема. Бджілка бджілку чистить. Почистить її одного одні. Значить, Любимир Тарасович, в тебе немає кліща в цих сім'ях. Або немає кліща, або... Ну, пудра... Або неефективний спосіб. Ну, то, що обсипає так же само і цею з гілочок. Да-да, мукою з хвою. Да, мукою з хвою обсипають. Ну, треба буде ще пробувати хвою так само робити. Да, ну, по ідеї хвоя, процедура та сама. Забруднити бджіл, ну, бджол да. Починає чиститися. Мукою так роблять, цією простою. Хвойна мука, ще якась там мука. Будемо експериментувати.